мы могли выбирать, типа, остаемся и служим в недоросійської федерации, либо увольняемся, либо переходим на сторону Збройних сил України. Я так понял, что у них просто было в плане забрать сразу весь південь. После 24 лютого они поперли танки, пехота, пішла авіація. Руку відняло, я понял, дивлюсь на ногу, вона вся в крові. Ми несли дуже великі потери не от того, що вони заходять піхоти, а от артилерії, авіації. Дуже не хотілося полон. Ви воюєте з 2011 року. Розкажіть, як все починалося і чому взагалі ви пішли на цей шлях військовослужбовця? Ну, воюю я не з 11-го, війна почалася з 14-го. Пішов, як і всі, на срочку. Тоді не було таких, типу, там, як всі кажуть, зарплата. Тоді, звичайний військовослужбовець 800 гривень получав, тоді, коли я пішов. Пішов на контракт в 36-ту окрему бригади берегової оборони на те время, не морської піхоти. От. І мені подобалося. Це свій спосіб життя такий цікавий. Зараз повернемось до вашого шляху військовослужбовця. Спершу попрошу вас, аби було зрозуміло, розповісти, звідки ви родом і скільки вам років. Адже це є важливо, тому що ви говорите, що ви службу почали з 2011-го, то виникає питання, скільки вам зараз років. Я з Запорізької області, Ріховського району, село Новояківка. От, і мені вже 31 рік. Дай Боже, буде більше. От, почав я десь в 19 років служити. На момент 14-го року, де ви перебували і з вашого погляду можете розказати, як ви бачили, як все це починається з Донбасом, з Кримом і як далі розвивався ваш шлях? Це починалося з Майдану, спочатку. Це ж і був 14-й рік. Всі за цим дуже сильно наблюдали і вся наша країна, по суті. І ми також. У нас теж були такі накази в Криму, що ми теж будемо їхати туди, в Київ. Багато хто відмовилися і так далі. І після того, як все завершилося, скинули, втік, коротше, цей легітимний, І почалося те, що на фоні навчання російські війська почали окружати і займати території в Криму. Нас також окружили, нашу частину. Ми дуже довго стояли. Камбріг на те время просто нас предав і остався один батальйон. На те время батальйоном командував підполковник Головошенко. Зараз, мабуть, вже я не знаю, де генерала дослужився, не знаю, що з ним зараз. От, і він буквально і виводив. Нас 200 чоловік десь було, може. Ми могли вибирати, остаємося і служимо в недоросійській федерації, либо увольняємося, і либо переходимо на сторону Збройних сил України, на матерік. І кожен зробив свій вибір. Я так зрозумів, що у них просто було в плані забрати сразу весь південь, відрізати нас від моря, не викатило сразу. А наші, ще не сформовані, так сказати, наша держава не змогла просто вижати, видавити. Станом на 24 лютого. Де ви перебували, в якому місті, в області, в якій частині? Як для вас розпочалось це вторгнення?
Ну, ми виконували бойове завдання в селі Водяне. У нас було своє завдання в 36-й бригаді морської піхоти. І все як завжди було, окопна війна, ніхто нічого, але після 24 лютого вони поперли, поперли танки, піхота, пішла авіація. Ну, все як і должно було бути, по суті. Ми дали відсіч і не збиралися відходити. Вони, виходить, нам зробили. Ну, дивитися на карту, якщо, то вони нас трошечки зайшли нам назад. Поначалу я думав, що це якийсь маневр непонятний, тому що ми не знали, що посипався лівий фланг. Ми думали, прорвали іменно цей батальйон, а оказалося все совершенно по-другому. Вони почали заходити нам в тил танками. Ми зі своєю групою поїхали подивитися, що там взагалі. І через деякий час ми поняли, що нас обходять. І прийнято було рішення, ну, тобто збиралися всі командири, прийнято було рішення відійти в Маріуполь, тому що нам би просто зайшли в тил. Ми відійшли в Маріуполь і там вже займали оборону в місті з усіма батальйонами морської піхоти, Нацгвардія та всі там були. Ви сказали, що ви отримали поранення. Можете про це розказати, як саме це відбулося? Це було на Волонтерівці. Мій командир мене відіслав до ДШР, десантно-штурмова рота, підтримати, бо вони от вели, у них саме гаряче там було і несли дуже великі втрати. І ми, ну, чисто як підтримка, приїхали до них. І як тільки ми підійшли к самому краю, де вже, по суті, стички, я був віддільно від них з одним хлопцем, а Дешеров, команда така, чоловік 6, були з другої сторони. Ми зустріли другого хлопця, який знає, де там пацанів завалило, треба було розібрати завали, забрати пацанів. Ну і типа ж мені махають, підходь, я підходжу і нас накриває ГС. Це В-18, доволі неприємно. Ранило шестерих, восьмерих, ну із восьмерих ранило шестерих, і двоє залишилося без, ну повезло. Нас теж троє ранило, але тільки вони поняли, що їх ранило, а я спочатку не поняв. Машина вже виїхала, ми з хлопцем почали пересуватися, йому поранення було під коліном, йому було тяжко. Я спочатку ж не зрозумів. Потім руку відняло, я зрозумів, дивлюсь на ногу, вона вся в крові. Втратив я дуже багато крові, мене почало тошнити. Під'їжджає водій першої роти, забирає мене, везе на штаб, і там вже медики наші батальйонні роблять мені укол, там обезболюючий, перша допомога. Мене вивозять на штаб, там ще допомога, і вивозять на госпіталь. У госпіталі я пробув один день і вернувся обратно. Маріуполь, а про які ми дати говоримо? Коли, якого? 28. 28 лютого ви опинились в Маріуполі. Як далі розвивалися події? Коли ми відступили перших десь до 1 березня, більш-менш було тихо. Хоча потери вже були. Тобто у мене в моєму, не сказати, в нашому зводі це була перша потеря. Ми йшли на СП-шку, спостережний пост, і нас накрила артилерія. Там 1-200, 1-300. З 1 березня почалися штурми, нас поперли танки, обратна піхота. Ну, пробували брати живої сили, закидувати м'ясом, їх дуже було багато, вони як мурав'ї вилазили. Но у них був не той рівень підготовки, не просто перли, як в Першій світовій війні.
Якщо говорити про Азовсталь, як все почало відбуватися, як ви там опинилися і як вас і інших військових, цивільних взяли в це кільце, з якого довгий час не могли вибратись? Перейшли ми на Азовсталь невеликою групою, іменно большу частину з батальйону морської піхоти 36-й. І з інших підрозділів, типу як з інженерів, связістів, не іменно з батальйону, а іменно з бригади. Тож їх дуже мало було, ну перейшли там по одному, по два. У нас було до 200 чоловік. Ми одразу вже нам азовці дали місто, де ми можемо розположитися, все таке. Спочатку, так сказати, ми отримали в них їжу. Ну, хоч і не було багато, але ми поїли хоч щось. І одразу ж поділилися на команди. Тобто на те время командував Волинський, Волина. Він поділив нас на групи, хто що буде виконувати, старші групи, командирів. Ну, тобто ми нормально все по-військовому зробилося. І одразу ж поїхали на позиції. Обороняти вже, як би вам сказати, не іменно Азовсталь, а ми ще були пошире, кольцо було пошире, і ми обороняли все, що було за Азовсталью. Потім було прийнято рішення відійти. Я вже був поранений. І кольцо зжалося до Азовсталі. І потихеньку вони прожимали, прощупували наші слабі міста, де що ми несли дуже великі потері, не від того, що вони заходять піхоти, а від артилерії, авіації. Нас взяли вже повне кільце на Азовсталі. І була домовленість, щоб хоча б гражданських щоб випустили. Тому що, наскільки ми пам'ятаємо, скільки гражданські не збирали колони, їх всіх розстрілювали артилерією або зустрічали. Ми старалися гражданських від себе подальше тримати по бункерах. У них свої бункери були, у нас свої, щоб їх не наражати на небезпеку. Бо де військові, там, як завжди, все прилітає. Вони стріляли просто куди захотіли. Весь город просто знесли під ноль, почти. Їм все одно було. Гражданські, там не гражданські. Просто обстрілювали і все. Скільки днів ви були в Маріуполі, скільки днів провели на Азовсталі? Ой, це навіть складно сказати. Ну, якщо брати 28 лютого, наше кільце зжималося. Зжималося. Десь ми в квітні, мабуть, перейшли на Азовсталь. Але числа я запутався тоді і вже на це не обращав уваги. Якого числа ви потрапили до полону? 20 травня. Дуже не хотілося полон. Нам кажуть, евакуація. Виходимо зі своєю зброєю, та знали б, ми її взагалі всю переламали, чесно. Ми понищили все, що у нас було, щоб не досталося противнику. Вийшли 20-го числа, 21-го ми вже були в Єлєновці. Обшук, яке було місце з нами, майно, там, типу, спальник, кому можна було, кого забрали, там, ну таке. Тобто, обшукали з мінімальними речами. Вже ми сиділи на бараки. А мене тримали в Єлєновці і в Горловці. Горловка – це Донецька область. На території Росії я вже зміг покататися тільки коли вже під час обміну. Так мене забрали з Горлівки. Якого числа ви повернулися вже додому на Україну? 21 вересня. Нещодавно, які були емоції? Ну, як, у нас дуже багато, так сказати, катали на самолітах.
і ми почули білоруський говор. Коли нас пересаджували з самоліта в автобуси, ми почули білоруський говор, ми зрозуміли, що ми в Білорусі. А так як в нас була така типу, перекличка, я почув, що весь командний состав мого батальйону, навіть почув Валина, коли ми були ще в самоліті, сержантський состав, деякі командири рот, ну там матроси теж. Я зрозумів, що це щось, мабуть, пахне плохо. Ну і вони себе так поводилися, типу, дерзко. І коли ми вже сіли в автобус, в якому м'яко, ну, тобто м'які сидіння, ми щось взагалі не могли зрозуміти, що відбувається. Нас до цього возять в КАМАЗах, в КРАЗах, на попі, на желізі. Я тут автобус такий м'який. Я одразу не зрозумів, але коли зайшов чоловік і каже, знімайте пов'язки, хлопці. Українська мова. Починаємо віддирати ці пов'язки, в шокі. Все, ви на Україні, все, ми йдемо, я заходжу там, welcome to Ukraine. Я правильно розумію, ви навіть не знали, що буде ось цей обмін до останнього? Ні. Я повірив це тільки, як побачив табличку welcome to Ukraine. Я вже зрозумів, що все, це обмін. Мама дуже переживала. Мене ще чекала дівчина в Миколаєві, вона також дуже переживала. Всі, ну, тобто, я навіть сам розумію, що кожен мій друг, який залишився тут, там, в Миколаєві, або, там, в Києві, десь ще, то вони дуже всі переживали. Батьки, рідні, друзі. На Азовсталі, коли були, ви сказали, да, що ви могли зв'язуватися з рідними, а у полоні була така можливість, як батьки дізнались про те, що ви там? Формально давали таку можливість з їхнього телефона дзвонити. Ви користувалися цією можливістю? Ні. Чому ні? Тому що вони починають заставляти, щоб ми нили, щоб нас типу, скоріше поміняли. Я розумів, що я підготував себе для того, що я можу там просидіти 15 неізвісних своїх рочків. Це вже не від мене це все. Це переговорний процес, це не просто. Я розумію, що і посада в мене така не сама. Я не водій там, або ще щось там, пекар там якийсь там. Тобто, що мене поміняють, я навіть не надіявся взагалі. Тобто, дзвонить через них, нить свої, ну, типа, так сказати, плакатися про що, то я не збирався. Ваші батьки почули вас вже коли ви ступили на рідну землю. У вас була така можливість зателефонувати? Як вони дізналися, що ви вже вдома в Україні? Так, ну то там одразу ж до когось підходиш, просиш телефон, позвонив, сказав, що поміняли, все, я вдома. Ну, понятно, що це крики, сльози, сміх і все в місці. Тобто мої друзі одразу розіслали всім, мені одразу всі почали тільки номер телефона скинь, і нам вже ж дали типу, телефон, карточку. І тільки я в перших три дні взагалі навіть не знав, що робити, кому відповідати, всі пишуть. А потім я вже зустрічався з усіма друзями, приїжджали до мене, поки я був на реабілітації, проходили всякі аналізи, тобто все потрохи налагодилося.